Протягом століть жінки вважались слабкою статтю. Для більшості це виглядало так. Чоловіки сильніші. Вони можуть легко відкрити тугу кришку консервної банки, кинути м'яча далі і дістати речі з високої шафи. Напередодні 8 березня ми поцікавились у акерманців. Чи вважають вони, що й нині жінка слабка та потребує постійного піклування? Сложний вопрос. Я не готов відповісти. Ні. Чому? Потому що ні. Ну чому? Потому що сильний пол. Чому должен бути слабий пол? Если есть в парламенте, не в парламенте, а в Верховной Раде у нас, то поэтому это не слабый пол. Ну, как слабый, как сказать. Иногда бывают слабые такие ласковые, другой раз как бы... Ну, надо, кое-когда и надо, чтобы были сильные женщины, кое-когда и слабые. Но в основном как бы да, я считаю, что да. Да, их надо защищать и любить. Почему? Ну, потому что они наши все любимые наши женщины. И хочу также поздравить всех женщин с наступающим праздником, пожелать им всегда оставаться красивыми, любимыми, ну и всего самого-самого. Все ж таки більшість опитаних городян вважають, що жінці завжди потрібна чоловіча допомога. Я завжди ухажую, завжди допомагаю. Это все прекрасно. Женщина все дарит всем, все прекрасно. Это самое лучшее, что есть на свете. Жінка, як багато у цьому слові. Це берегиня домашнього затишку. Вона народжує та виховує дітей. Завжди підтримує в тяжку хвилину. Незважаючи на настрій та самопочуття, вона дарує тепло, турботу своїм близьким. Чоловіки Білгород-Дністровського зізнаються, що не уявляють свого життя без жінки. А смисла нет. Тому що без прекрасного жити невозможно. Жінки – це смисл життя, це все. Це і цвіти, це праздник. Ось це і є жінка. Вот вы, как мужчина, сможете прожить без женщины? А покажите такого, который сможет. Я вас спрашиваю. Ну, наверное, нет. Ни у кого не получается. Женщина всегда добивается своего, во-первых. Ну, а во-вторых, женщина без женщин мир невозможен. Ну, женщины поэтому не могут быть слабым полом. Ну, вот, например, вы, да? Как бы был вот этот репортаж без вас? Ну, это женщины, это то, без чего мы не можем. Тетяна Коваль, Анатолий Лукинчук, Бессарабія ТВ.